Мультимедіа Інвест Груп – це великий медіа-холдинг, у який входять газета, сайти Радіо Вєсті, тижневик Вєсті Репортер та телеканал UBR. Тож, попри сьогоднішні події, із інформаційного поля ці ресурси не вибити. І, незважаючи на ситуацію, вже завтра новий номер газети Вєсті вийде. Анонсують дуже критичні матеріали. Отже, що думають про ситуацію, яка склалася навколо Мультимедіа Інвест Груп експерти та журналісти, слухала Тетяна Шумська. Попри блокаду, завтра газета «Вєсті» вийде. Робоче планування відбулося прямо на вулиці. В будівлі залишилися ноутбуки, планшети та, головне, бази експертів. Тож журналісти працюватимуть в незвичних умовах. Ми спланували номер завтра по плану. Должно вийти всі 16 полос, як і положено. Звісно, вони будуть кілька змінені. Тобто контент початку газети – це все-таки буде о той ситуації, яку ми сьогодні наблюдаємо. Але вторая частина газети, вона все одно буде відповідати плановій роботі. Катерина – одна з журналістів, яка готуватиме статтю про сьогоднішні події в редакції «Вєсті». Вона каже, причина візиту податкової не пов'язана з фінансовими питаннями. На її думку, тут зіграли роль матеріали видання. Напередодні на шпальтах розмістили матеріал про корупційні схеми податкової та МВС. Великий матеріал розслідування у нових корупційних схемах МВД і налогової. Собственно, тут знаходиться налогова. Ми не можемо отметать эту версию, что этот материал стал причиной нашего захвата нашего здания. Ще одна можлива причина візиту податкової – наближення виборів, припускає головний редактор газети. Адже журналісти стежать за підготовкою до волевиявлення і зібрали чимало інформації, яка може комусь не подобатися. Ми готуємо на наступний номер достатньо резонансну статтю про підготовці фальсифікації на виборах і попитки їх зриву. Можливо, об этом стало известно некоторым людям во власти, которые решили таким образом воспрепятствовать выходу этой публикации. Но это глупо, потому что она все равно будет опубликована в том или ином виде. За тим, як відбувався обшук, спостерігав і правозахисник Едуард Багіров. Він нарахував як мінімум порушення 5 статей Кримінального кодексу. Каже, податкова має право на будь-які слідчі дії, але повинна робити все за законом. Повідомляти про обшук, допускати адвокатів та керівника компанії. Акция, скорее всего, акция связана какими-то непонятными целями, да, но больше похожа на провокацию. Провокация против вот этой новой временной власти. Почему 22 числа, а не 26 мая? Объясните, за что за 4 дня может произойти? Это здание заберут, что ли? Адвокати компанії «Вєсті Масмедіа» теж наголошують, сьогоднішні дії не можна назвати обшуком. Це радше схоже на захоплення редакції. Порушені права на захист, зіпсована техніка – це перешкоджання підприємницькій діяльності та роботі журналістів. До того ж, Міністерство доходів кілька місяців тому саме запровадило так званий мораторій на перевірку фінансово-господарської діяльності ЗМІ до президентських виборів, аби це не розглядалося як тиск на журналістів. Сьогодні у відомстві про це ніби і не чули. Ми перевіряли і перевіряємо Реалбанк, ми перевіряємо відповідне Торгазстрім ЛТД підприємство, і ми перевіряємо МПП «Ледіс». Це вже третя ступінь. І сьогодні зупинитися і сказати про те, що хай далі відмивають кошти, я не можу. Нема такого закону. Він регламентує боротьбу з відмиванням коштів. Абсурдом називає ситуацію і журналіст Євген Кисельов. Каже, власники є у кожного ЗМІ, але редакційні колективи можуть відстоювати незалежність видань. Один плюс один – це Коломойське, а ICTV – це Пінчук, а у Коломойського такі інтереси, а у Пінчука такі інтереси, а у ТРК – Україна. Хозяин Ахметов, у него тоже там какие-то интересы, а пятый канал – это Порошенко. Давайте не будем доводить дело до абсурда, потому что существуют журналісти, существуют, как говорится, честные, благородные, порядочные журналистские коллективы, существуют крепкие, главные редактора, которые могут постоять за себя. Читачі газети проблемами редакції не переймаються. Вони просто очікують завтра на свіжий номер. Лично я його читаю, так. Ви проти, хто ж проти? Да, проти, а чому я його повинна закривати? Кому-то не понравилось, чи що це? Я іменно, так, я проти. Є люди, яким вона подобається, які вірять, пусть собі читають цю газету, чому ні? Плохо, коли закривають якісь інформаційні істочники. Люди все-таки мають право знати інформацію так, як вони хочуть. І я впевнена, що і у «Вісті» є своя аудиторія. Колектив холдингу вже звернувся до спікера парламенту Олександра Турчинова з проханням забезпечити безперешкодну діяльність журналістів у виборчий період. Тетяна Шумська, Юрій Макарчук, новини UBR.